Вітаю вас, друзі, в своїй лабораторії, лабораторія довголіття. І ми сьогодні будемо знову говорити, як нам бути якнайдовше в силі, в здоров'ї, в енергії. І хочу вас запросити до мене кожну п'ятницю о 18:00 після роботи. У нас тут таке засідання клубу юних геронтологів. Геронтологія, ви знаєте, це наука про красиве старіння. А я би сказала, що довголіття, бо слово старість якось не зовсім пасує її згадувати і закликати. Згадаємо, що Тиціан свої кращі роботи зробив 95 років. Фауст написаний Гьоте після 85. Толстой і Бернард Шоу, самий розквіт їхньої творчості, це було 80 років. Тому все у нас попереду. І в другій половині життя тільки починаються великі здобутки. Отож, бо сьогодні я собі таке наше українське сито довголіття приготувала і хочу вам порадити панам і панянкам, які завжди піклуються про своє здоров'я і думають, що ж би таке з'їсти, аби нічого не з'їсти. І бути стрункими, і бути запальними, і за день зробити всі свої справи, всі плани. Починатиму сьогодні з отакого дійсно сита достатку, тому що всі набори таких сьогодні чудових продуктів, вони тільки піднімають нашу енергетику, вони омолоджують, вони очищають. І це ідеальні продукти, які я раджу, тому що сама їх задоволенням їм. Ну, почну з найсолодшого, найкращого, звичайно, шоколаду. Тому що в шоколаді є прекрасний засіб. Протеанід 6Б. Це той гормон радості, який нам зараз дуже потрібен в цю пору, а вітамінозів в цю пору, коли ми без сонечка, нам бракує позитиву, нам бракує веселих, класних емоцій. Тому, дорогі мої жіночки, якщо ви будете хоча один кусочок шоколаду собі дозволяти вранці, або навіть надвечір, ви завжди будете посміхнути і нести такий собі здорову посмішку в це життя, і ви будете задоволенням таку гіркоту. Чому говорю про шоколад гіркий? Тому що все решту з добавлянням там маргаринів, з добавлянням горіхів, з добавлянням молока, я вважаю, що це якраз відкидає нас від справжнього задоволення, того, що я називаю какао, і воно має бути ну хоча б 90%. Тому шоколад, зараз його ціна біля 100 гривень, така собі плитка шоколаду коштує. Але ви його можете розділити на цілий тиждень. І отого, цієї плиточки маленької шоколаду вам вистачатиме як такий каталізатор енергії і хорошого настрою в день. Отож, бо какао – великий наш друг, і шоколад – друг усіх наших жінок. Друге, за що би я ратувала? Це є в цю холодну пору, це є імбир. Імбир – це річ надзвичайно потужна. Індія нам подарувала цей прекрасний корінець і знаття про нього. Аюрведу ми можемо довго вичитувати, але скажу коротко так. Кілька потерти, буквально 1 сантиметр цього чарівного корінця в будь-який салат, або зробити чайчик, чи з сухого, чи можете собі дозволити, зараз в кожному з магазинів є корінь імбир, протизапальний. Як тільки починаєте думати, що от-от нагряне якась собі простуда, тут же чайчик з імбиром, і я вважаю, що вранішня їжа обов'язково має бути хоча б половина чайної ложечки імбиру, чи в чай, чи в салат, чи в приправу. Тож, бо пам'ятаємо про імбир, як теж надзвичайно потужний засіб щодо оздоровлення і омолодження. От такий прекрасний фрукт,
котрий називається грейпфрут. Я вам скажу, що давно працюю з витяжкою зерен грейпфрута. Це теж феноменальний засіб, який має всі напрямки оздоровлення і, скажімо, закордонні центри чи органічного руху, чи центри оздоровлення, вони завжди рекомендують пити покапельно витяжку зерен грейпфрута. Я ж вам кажу, найкраще це є сам фрукт. Ми його можемо собі їсти з шкуринки, робити чудові цукати і не забувати про гіркоту, оту булочку, котру ми завжди чомусь викидаємо, саме вона для нашого серця, для укріплення судин найважливіша. Тому половинку, чи розділіть сім'єю, це великий красивий сонячний фрукт завжди має бути на вашому столі. Отож, бо грейпфрут. Далі, витягаю з нашого чарівного сита кору і це теж з тих речей, які щоденно треба вживати. Корицю можемо молоти, можемо її просто одну заварювати в чайчик чи каву. Чудова кава, просто настільки духмяна. Я вважаю, що це одна з кращих кав, коли ви каву п'єте з корицею. Але кориця з медом – це той засіб, яка дуже класно чистить і допомагає підшлунковій, яка знижує цукор на 20%, тобто якщо ви візьмете, приготовите кефір з корицею чи мед з корицею, на вечір, будь ласка, розбавте собі чайну ложечку меду і чайну ложечку меленої кориці, я думаю, що це буде прекрасний засіб для наших судин, для нашого спокою і здорового сну. Кориця. Ще маю тут отакі біле чудо, грибочки. Я завжди цікавилася фунготерапією. Я вам скажу, що просто раджу кожній жінці 100 грамів грибів, особливо от таких наших печериць, які я колись збирала біля нашого Галича. Вони скрізь ростуть. І я вам скажу, що коли кажуть, що вони зараз з хімікатами, зустрічалася з хлопцями-фермерами, вони вирощують зараз дуже багато грибів, глив, вишенок, печериць. І я вас хочу запевнити, що дійсно це є натуральні речі. Ну, звичайно, все-таки треба запитувати тих, хто вирощує, як вони це роблять. Але повірте, що живий продукт, який зараз є в таку зимову пору, і я його їм сирий. Можна, звичайно, печеричку помити, порізати, скропити лимонним соком, і це вже буде чудовий салат. Але спасирувати, тільки щоб з неї вийшов сок, ви побачите, як найменша термічна обробка, ви будете мати джерело вітаміну П, джерело антиоксидантів, тому що гриби, це є унікальна структура, я завжди про них говорю з задоволенням багато. Наприклад, всі запитують, де ж взяти селен, нашими проблемами щитовидки. От вам наша лисичка справжня, там максимальний вміст селену, правда, всі ці грибочки, моя улюблена веселка фалус імпудікус, всіх їх треба сушити до 40 градусів, щоб не було денатурації білка. Тоді вони слугуватимуть вам свої їми ферментами, антиоксидантами і будуть допомагати в здоров'ї. Ще одне відкриття, і зараз дієтологи, і ті, хто займається здоровим харчуванням, вегани, вегетаріанці, надзвичайно полюбили чія. Коли я вперше скуштувала в Нью-Йорку, мені запропонували це як якусь екзотику, я, як завжди, щось нове ми вштики сприймаємо. Я так дивилася на це насіннячко, думаю, ну знову вигадка і якась китайська штучка. Насправді, коли
повернулася, в Вікіпедії ще не було даних про чиа. Зараз ви можете прочитати, що це є насіння іспанської шавлії. І вже 3 роки поспіль я її вирощую, на всіх наших екофестивалях розказую про неї, і хлопці-екологи з Києва назвали мене чиа-ділером, за що я їм дуже вдячна, але насправді. Чиа нам 500 років була забута, і тільки тепер люди, які пам'ятали ті давні часи, коли були майя, коли були ацтеки, оце є рослинка ацтеків, які йшли в бій, брали одну чайну ложечку насіння чиа, і уявляєте, на цілий день одної чайної ложечки вистачало. В чому геніальність цього насіння? Тому що саме в чиа є в 40 разів більше омега-3, чим в звичайних оливках. Тому одна чайна ложечка на вечір залита водичкою, набухається насіння в 13 разів більше. Отож, дівчаткам, які хочуть дуже швидко набути вагу після свят, я вам скажу, що до кожної каші можна додати. В смузі обов'язково додаю і пророщую його. Отож, чиа, зараз мені діти привезли насіння з Польщі. Я його вирощую 3-й рік, але, мабуть, що все-таки треба вирощувати його зараз, робити висів, тому що насіння чомусь в нашій зоні поки що не достигає. Але я думаю, що навіть сама рослинка прекрасно йде в зеленій смузі. Тому вивчайте чиа, садіть в себе. Я думаю, що це теж дуже величезний продукт, який буде додавати нам здоров'ячка. Ще одне джерело натхнення – це є зелений чай, ну я собі вибрала уже все-таки десь років 3 не п'ю пуер, і відколи з чоловіком почала збирати в високогір'ї Карпат, присілок в Синицях, ми знайшли величезні плантації природні іван-чаю, і самі ферментуємо, і рекомендую всім. Іван-чай – це є те, на що мають молитися наші чоловіки, тому що для мужності, для їхньої сили, для омолодження, іван-чай – це є дійсно панацея. Читайте, дуже багато фільмів зняти, як його ферментувати, як збирати, в яку пору. Але я вважаю, що кожна сім'я має пити чайчик з іван-чаю і теж величезні антиоксидантні властивості. Зараз це найсмачніший чай серед тих чаїв, які я зараз споживаю. Вчіть, що таке іван-чай, як кіпрей готувати і вводьте в свій раціон. Про що ще мушу сказати, щоб кожен день у нашій дієті або в звичайній їжі присутні була одна столова ложка проростків. Повірте мені на слово, я можу про проростки читати багато лекцій, багато годин, але найкраще це робити. Кожного, хто приходить в Берегиню, вчу, як пророщувати зерно. Будь-яке зерно, яке має один рік, яке має здатність проростати, вчу, як це робити, приходіть на мої майстерки кожну середу 18:00, буде вчитися, як робити таке чудо. Тобто проростки соняшника, це є живий лецитин, проростки люцерни, про яку я ще мушу поговорити окремо, тому що це ціла лекція, оздоровча лекція. Люцерна показана всім, противопоказань нема, тому я про неї розкажу додатково. Проростки голонасінного вівса, це хочу заперечити тим, які дають рецепти овес 4 години варити і тоді цей кисіль пити. Уявляєте, що залишається від самого насіння, коли ви його 4 години варите. Тому проросток вівса – це солодка, приємна, надзвичайно смачна каша. Пророщуйте свої каші, я думаю, що ви будете дуже швидко здорові. Не
Багато цього вживати не можна. Одна столова ложка. Чи ту пшеничку, чи ту ж чія. Пророщую чорний тмін, пророщую все, що можна проростити. Почала пророщувати петрушку, насіння, кріп. Дуже гарно пророщується. Тому вигадуйте, прекрасно діє конопля, проростки коноплі. Не наркоманійної. Є зараз чудове насіння технічної коноплі. І про наші горішки. Джерело омеги-3, яка дуже потрібна нам, яка зараз продається за великі гроші, капсульована в желатині. Все маємо. Мої горіхи, я вже маю біля 25 своїх горіхів, повірте, зовсім інший смак, коли ти свій горішок, цьогорічний, розбив буквально, почистила я їх тиждень-два тому, намочити з вечора. Як новий, тільки що вирішив горішок. Голонасінний гарбуз, я вже стільки говорила про нього, але кожному мужчині 2 столових ложки гарбуза голонасінного, і ви забудете про всякі недомагання, аденоми і інші речі, які шкодять нашим мужчинам. Мигдалик – це славнозвісний вітамін К17, який багато легенд говориться, протираковий вітамін. І я вам скажу, що мигдаль, ну, він нам смакує. Фундук. Ну і цар усіх омег-3, омеги-3 в льоні в 4 рази більше, ніж в оливках, тому свіжо вичавлена льняна олія. Знову ж таки, я завжди про неї нагадую, і я вам кажу, були наші предки надзвичайно мудрі, вони раз в 2 тижні на хуторах вичавлювали олійки. Різні, смачненькі. І ми маємо повертатися саме до таких. Не їжте рафіновану олію. Отак коротко про те, що вам можу радити до щоденного вашого гарного раціону, для того, щоб ви були завжди молоді, струнки, граціозні і готові на подвиги. З вами була Марія Пахалок, валіолог і спеціаліст по здоров'ю. До нових зустрічей!